Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Генія Голубова і далі коротко про актуальні події сьогоднішнього дня. Працюючі піротехніки у залі з службовими собаками та мітинг. Як відбувалась 13-та позачергова сесія обласної ради 7-го скликання, розкажемо далі. Переправа важкої військової техніки через водойми. Військовослужбовці відточують майстерність транспортування багатотонних агрегатів. 156 порушень дійсного природоохоронного законодавства. В управлінні Державного агентства рибного господарства звітували про виконану роботу та шукали нові методи боротьби з браконьєрами. Депутати Миколаївської обласної ради визнали Російську Федерацію державою-агресором. За таке рішення віддали 38 голосів народні обранці під час 13-ї позачергової сесії обласної ради 7-го скликання. Також сьогодні поставили крапку у питанні призначення художнього керівника Російського драматичного театру. На сесії працювала наша знімальна група і подробиці далі у сюжеті. До початку 13-ї позачергової сесії обласної ради 7-го скликання ще година, втім, під будівлею мітингують портовики. Понад 200 робітників тримали у руках плакати та скандували. Поруч з мітингувальниками помічаємо ще групу людей. Це актори Академічного художнього російського драматичного театру. Трудовий колектив прийшов підтримати Миколу Кравченка, втім, усередину їх не пускають. Після суперечок з поліцією, охорони, п'ятеро представників театру все ж таки запросили до сесійної зали. 13-та позачергова сесія обласної ради 7-го скликання розпочала свою роботу. На порядок денний винесено 31 питання. Перше – про визнання Російської Федерації державою-агресором. Дане питання було розглянуто на засіданнях всіх постійних комісій. І скажу, що отримало підтримку майже всього депутатського корпусу. Але деякі депутати намагалися забалакати це питання, висловлюючи різні аргументи, починаючи з того, що це дасть з юридичної точки зору, і закінчуючи нібито спробами сформулювати більш жорстке рішення. Після нетривалих дебатів депутати взялися за електронні картки реєстрації. Рішення прийнято. Після голосування першого питання представники правоохоронних органів заявили, надійшов анонімний телефонний дзвінок про начебто замінування будівлі. Якщо депутатський корпус согласен продовжити роботу, ви голосуєте, ми обслідуємо це приміщення, закриваємо двері, далі працюємо здання адміністрації, до речі, вже евакуйоване. Ось такий варіант. Депутати вирішили продовжити роботу. Паралельно у залі працювали піротехніки із службовими собаками. Далі не менш резонансним питання щодо припинення трудових відносин із художнім керівником Миколаївського академічного художнього російського драмтеатру Миколою Кравченком. Всі керівники закладів культури обласних пройшли конкурс згідно чинного законодавства. В тому числі і пройшов конкурс художній керівник російського театру. Немає на сьогодні, згідно чинного законодавства, посади художній керівник. Є директор, художній керівник. І тому засновником являється обласна рада. Перед тим, як питання поставити на голосування, усі мали можливість висловити свої думки. Я служу цьому місту, цьому театру 50 років. 13 лет возглавляю коллектив как лидер профсоюза. Простите, я волнуюсь. Сейчас передо мной вам говорил наш начальник управления культурой. От первого до последнего слова это была ложь. Первый конкурс, который сфальсифицировали в одну ночь. И то, что сегодня проводили там тотальный диктант, и то, что там выделяются приміщення для збору сепаратистів і те, що там відбувається в загальному. Я вас дуже прошу. Однозначно, наше місто сьогодні мирне. Однозначно, наші дітки сьогодні спокійно йдуть в школу. Отже, підсумки голосування. 38 за звільнення Кравченка, проти 13. Рішення прийнято. Також депутати проголосували за призначення Артема Свистуна на посаду директора художнього керівника. Я вже казав, що тут є патріоти. І патріоти – це саме ви. Сьогодні ви зробили дуже важливу подію.
Ви довели суспільству, довели нашій громаді, що ми здатні показати і відповідно довести нашу чітку позицію. Чітку послідовну позицію, про яку неодноразово наголошує наш президент. Серед питань, які були винесені на сесію – затвердження звіту про виконання обласного бюджету Миколаївської області, внесення змін до обласних програм, також затвердження програми розвитку комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Наталя Приходько, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Фінальні навчання перед виїздом у зону АТО 59-ї окремої мотострілкової бригади стартували на Миколаївщині. Основною їх метою стала переправа важкої військової техніки через водойми. Як саме Збройні Сили України відточать майстерність транспортування багатотонних агрегатів на воді, бачила наша знімальна група. Мотопіхотна бригада рушила з полігону «Широкий лан». Основний ухил командування зробило на подоланні водних перешкод із застосуванням понтонно-мостової переправи, що є невід'ємною складовою для пересування в умовах бойових дій саме для сухопутних військ. З підрозділами 59-ї бригади сьогодні розпочався черговий етап навчань з виходом бригади в район бойового призначення з подоланням 5 водних перешкод. Ми знаходимося зараз на першій водній перешкоді «Южний Буг». Бригада успішно виконує завдання, навіть поза графіком. Кожен тип військової техніки має свої особливості, що впливають на оперативність подолання водних перешкод, а саме заїзд і з'їзд з понтонно-мостової переправи. Ми тренувалися заїзд на металічні, як би сказати, платформи, тому що танк себе веде на железі зовсім по-другому, ну так будемо говорити, як хоккеїст на льду, поэтому это так вроде ерунда ерундой, но это все момент такой, который называется профессионализм. Отрабатывается именно сначала как бы на суше. Південний Буг форсувала техніка як на гусеничному, так і на пневмоходу. Не забули також прихопити з собою і артилерію. Ті люди, які приходять нові, вони зовсім не знають там техніку, деякі аспекти, як поводитися зі саме ми з гарматою навчають весь особовий склад, тому що потрібно знати. Також іде все це з бойовою стрільбою. В навчаннях взяла участь не лише 59-та окрема мотопіхотна бригада. В той час, коли колону поступово транспортували на інший берег Південного Буга, гвинтокрил страхував військових від повітряних загроз, створюючи умови максимально наближені до бойових. Олександр Гордієнко, Сергій Осецький, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці затримали групу озброєних херсонців, які відібрали у миколаївців майже 270 тисяч доларів США. Яке покарання чекає на чоловіків та які мотиви їх спіткали – дивіться далі. Раніше повідомляли, що близько 2 години ночі 24 березня 2017 року у під'їзді будинку по проспекту Центральному двоє невідомих, обличчя яких були закриті масками з прорізями для очей, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, відібрали у 29-річного місцевого мешканця рюкзаки з грошима. Завдані збитки потерпілий оцінив у 200 тисяч гривень. І тільки пізніше стало відомо, що сума коштів була набагато більшою, адже постраждалий мав лише доставити гроші підприємцю. Не вдаваючи ще подробиці про їх кількість, насправді ж у розпорядженні злочинців опинилось 267 тисяч 500 доларів США. Під час огляду місця подій поліцейським одразу стало зрозуміло, що зловмисники ретельно готувались до нападу та вжили всіх можливих заходів для конспірування, майже не залишивши оперативникам зачіпок. Виїхала на місце слідчо оперативна група, яка по отработці території установила камеры видеонаблюдения, где действительно был зафиксирован данный факт, когда наши преступники покидали место совершения преступления.
Поліцейські встановили особу чоловіка, який обґрунтовано підозрювався в причетності до скоєння вказаних кримінальних дій. Виявили, що незадовго до нападу організатор злочину посварився із підприємцем, на якого працював, та був у подальшому звільнений. Проте чоловік знав, що колишній роботодавець у певний день передаватиме гроші ексколезі. Для реалізації свого злочинного задуму мешканець міста Херсон залучив знайомих земляків 38 та 43 років. Після вдалої операції всі поділили між собою чужі гроші та розпорядили з ними по-різному. 25 апреля были созданы мобильные группы, в состав которых входил и уголовный розыск. Выдвинулись в город Херсон, где были проведены обыска, в ходе которых нами были задержаны подозреваемые, которые совершили данное преступление. У ході обшуків, що проводилося у житлових приміщеннях, гаражі та транспортних засобів, правоохоронці вилучили наркотичні речовини, новопридбану техніку та ювелірні вироби, одяг, у якому зловмисники були під час розбійного нападу, документацію тощо. Проводяться слідчі дії і вирішується питання про наложення арешту на ізяті речі, які були ізяті в ході проведення обшуку. Слідчим Центрального відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області розслідується матеріал кримінального провадження розбій, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Нападникам оголошено про підозру. Наразі вони перебувають під вартою, слідство триває. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. За місяць, протягом якого триває в Миколаївській області весняна нерестова заборона, зафіксували 156 порушень дійсного природоохоронного законодавства. В управлінні Державного агентства рибного господарства звітували про виконану роботу та шукали нові методи боротьби з браконьєрами. Перший місяць кампанії з нерестової заборони можна назвати плідним. Загалом було здійснено 75 рибоохоронних рейдів. Майже під час кожного рибінспектора фіксували порушників. За ущерб, нанесений рибному господарству, государства начислено убытков на 115 107 гривен. Изъято 993 кілограма незаконно добытых водних біоресурсів. У нарушителей действующего природоохранного законодательства изъято 107 незаконних орудий лова. Рибоохоронний патруль розробляє нові методи виявлення браконьєрів, застосовує для цього сучасні технології. Сьогодні для інспекторського складу відбулись тактичні навчання з аеророзвідки із залучення безпілотного літального апарату. Управляється оператором і при цьому літає на достатньо великі відстояння і може в онлайн-режимі передавати картинку, відповідно, можна виявити браконьєрів або якісь протиправні дії на воді. Співробітники рибінспекції вперше в своїй роботі випробували такий пристрій. Під час тестування браконьєрів не виявили. Дана техніка достатньо добре оснащена. Сам увидел, очень хорошо видно, достаточно детально местность, побережье. Оперативная группа, которая находится неподалеку, может достаточно быстро на это отреагировать, прибыть на место правонарушения и не дать правонарушителю скрыться. Співробітники рибоохоронного патруля наголошують, що використання дронів позитивно вплине на результат їх роботи. Піднімаючись більше, ніж на 100 метрів, безпілотники охоплюють чималу площу берегової лінії. Для ефективної роботи планують закупити не менше 4 таких пристроїв. І зараз в інспекції шукають гроші на їх придбання. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом 2 років керівник благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентина Ткаченко намагалась отримати від міста приміщення, де могла б комфортно розміститись організація. При фонді функціонує танцювальний колектив, де діти навчаються абсолютно безкоштовно. Їх займається вже близько 70. І постало питання зберігання концертного реквізиту та костюмів, а також облаштування швейної майстерні.
Два роки тому Валентина Ткаченко вперше зібрала необхідний пакет документів, аби отримати приміщення для фонду. Правди заради, треба сказати, що їй доволі швидко запропонували перший варіант – напівзруйновану будівлю без комунікацій, вікон, дверей та з проваленим дахом. Сотні тисяч гривень, необхідних на ремонт, у жінки в кишені не знайшлось, тому вона вимушена була відмовитись від такої щирої пропозиції міста. І от нещодавно депутати вкотре проголосували за виділення іншого приміщення. Зовні виглядає воно не настільки плачевно, як попереднє. Втім, і тут Валентину чекали сюрпризи. Немає світла. Коли нам видавали договір в спілкомі, нам сказав, що він був, ищіть, откуда вони підключались, ну, і йдіть в обленерго. Прийшли ми в обленерго, нам сказали, що був акт на відключення, і все. А коли вже вийшов как бы, непосередньо електрик, да, від них по заявці, що ми можемо заключити договір на постачання світла, то, виявляється, тут вирвані провода і знят щочок. Вартість тільки проєкту від обленерго коштує 3,5 тисячі гривень. До цього треба додати ще вартість матеріалів, лічильника та робіт по встановленню. Крім того, в усій будівлі немає опалення, а вікна у виділених приміщеннях виглядають сумно. Деревом це вже назвати важко. Тепло вони не триматимуть. Плюс до витрат – встановлення нових. Цікаво те, що згідно плану, який продемонстрували жінці, фонду виділили дві кімнати з коморою та ще одну, яка розташована через коридор загального користування. По факту з'ясувалося, що останню фонду не дали, а замість неї запропонували саме цей коридор. Поки весь реквізит фонду зберігається у Валентини вдома. Хотілося б переїхати в омріяне приміщення якнайшвидше, але для цього необхідно все облаштувати. Да, нужно определенные стойки и полки для того, чтобы развесить и разложить костюмы. Да? Декупаж, коробки и все необходимый инвентарь, который хранится, должен быть в определенных полках. И определенные как стоечки, либо там палки, на которых можно было уже разгладить и развесить костюмы однозначно. Должен быть большой раскроечный стол. Потому что без него, к сожалению, сами знаете, никак. То есть он не должен внимания никакого отвернуть, для того, чтобы можно было разложить хотя бы частично ткань. Да? И обратно же это в основном все. И есть вот кладовая, где обратно тоже нужно сделать полки. Тож, якщо у когось виникне бажання допомогти фонду, на базі якого виховують дітей із багатодітних, малозабезпечених сімей, дітей з обмеженими фізичними можливостями, то приєднуйтесь. Будь-яка допомога не буде зайвою. Марія Савицька, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб директорів продовжує цикл зустрічей із цікавими та успішними людьми міста. Черговий гість бізнес-сніданку – відомий всім миколаївцям політик. Хто це був та про що розповів, знають наші кореспонденти. На чергову зустріч запросили колишнього миколаївського міського голову, а нині депутата міської ради Юрія Гранатурова. Члени клубу директорів цікавляться формулою успіху в особистостей, які вже пройшли певний життєвий та фінансовий шлях. Ці знання підприємці будуть використовувати на власній практиці. В наше время очень мало людей, которые готовы открыто говорить о своей жизни, о истории успеха и являются ко всему еще и уважаемыми людьми в нашем городе. Поэтому Юрий Исаевич – один из тех людей, который мог бы очень много рассказать о том, какие стоило бы нашим молодым предпринимателям не совершать ошибки, а, возможно, о перспективных направлениях, которые он где-то подсмотрел. Действительно, у нас интересный завтрак с Юрием Исаевичем Гранатуровым. Он сегодня расскажет нам о своем жизненном пути, поделится опытом. Ну и, конечно же, наши предприниматели хотят узнать ключ к успеху, да, или так можно сказать, формулу успеха. Вот, поделится, в общем, своим опытом и даст интересные советы. Сам же гість бізнес-сніданку Юрій Гранатуров розповідає, за досить довгу управлінську діяльність має багатий життєвий досвід – від вдалих проєктів до ділових поразок. Тому є чим поділитись із підприємцями. А про роль керівника будь-якого підприємства зазначає. Он должен уметь это делать так, чтобы его работа была очень эффективной, но чтобы это строилось не только на эффективности, на прибыли, чтобы при этом люди, которые работают вместе с ним, были защищены и социально, и морально, и чтобы у них тоже была возможность развиваться. В первую очередь это отношение к людям. Про можливе членство в клубі директорів гість сніданку відповів, що з задоволенням би роздивився таку пропозицію.
с интеллектуальными людьми, которые достигли в своей жизни всего сами. Пусть это и не самые какие-то амбициозные и большие планы осуществлены, однако это самостоятельные люди. Многих из них я знаю лично и видел путь их становления. Присутні члени клубу директорів зацікавлено слухали історію життя та успіхів Юрія Гранатурова та змогли поставити гостю питання. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Вже цієї суботи в Каштанному сквері відбудеться третій екофестиваль «Батарейка на утиль». Готувались до нього заздалегідь. Використані елементи живлення, в тому числі, збирали школярі. Вже зараз організатори фестивалю підраховують, скільки кілограмів батареїк вдалося назбирати учням шкіл. Але переможець очевидний вже зараз. Школа номер 22 підтримала справу з першого дня акції «Батарейка на утиль». Діти щодня приносили використані елементи живлення. Щоб стимулювати учнів, навіть оголосили конкурс серед класів. Переможці отримають прапор України, який нагадуватиме їм про необхідність утилізації батареї. Ми зараз порахуємо, скільки батареїк зібрав найбільший клас, і для цього класу буде презентований цей прапор. Він буде знаходитися в їхньому класі. З першого дня існування нашої акції, вже півтора року, якщо ви побачите, кожного дня по батарейці, по баночці, по пакетику приносять. Окрім збору батарейок, у школі оголосили конкурс малюнків на відповідну тематику. Причому малювали діти чорно-білі картинки, які вже найближчим часом роздрукують і видадуть у вигляді розмальовки. Така акція у нас проводиться уже не вперше, завдячуючи нашим дітям, нашим батькам, які дуже так свідомо відгукнулися на дану акцію. Дане питання стояло і на класних зборах, на учнівських зборах. Це питання навіть вкладено в рейтинг класних колективів. Діти не просто збирали батарейки, спочатку з ними була проведена робота. С нашего класса собрали немного, но достаточно, так как главное участие, главное показать, что люди стараются, что дети внесли свой вклад, и вместе мы собрали очень много, и это есть показателем. Вже зараз відомо, що учні 22-ї школи зібрали близько півтонни батарейок. І це рекордна цифра в порівнянні з іншими навчальними закладами міста. Залучити школярів до акції вдалося завдяки міському управлінню освіти, а з логістикою допоміг міський голова Олександр Сінкевич. Ми прийшли до нього на особистий прийом, і Олександр Федорович розписав на кожну голову райадміністрації листа. Ми з Віталієм об'їздили кожну, зустрілись, у нас була зустріч з кожною головою, і тому в кожній райадміністрації вже є своя мережа. Тобто не тільки як в школах, так, а ще й мережа по місту. У планах організаторів не лише робота в обласному центрі, вже найближчим часом пункти прийому використаних батарейок з'являться у Коблевому, а згодом і в інших районних центрах області. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А завершуємо ми наш випуск спортивними новинами. Великий футбол у Миколаєві. У півфіналі Кубку України на центральному міському стадіоні МФК Миколаїв зустрівся з київським «Динамо». Про перебіг матчу дивіться у наступному сюжеті. Чаша центрального стадіону поступово наповнюється вболівальниками. На полі вже розминаються гравці обох команд. Не так багато часу залишилось до початку справді історичного матчу. До початку матчу трохи історії. Останній раз миколаївці зустрічалися з динамівцями 14 років тому, але в 1/16 Кубку України. Тоді кияни виграли з рахунком 6-0. Сьогодні наші футболісти, як і вболівальники, були налаштовані оптимістично. Хоча і не слід забувати про високий клас гри суперника. Болею за Миколаїв, дуже хочу, щоб Миколаїв виграв, але думаю, в нічию зіграємо. Я думаю, хороша буде гра. Я думаю, що Миколаїв виграє все-таки. Ми побідемо, ми сильні. Головний суддя дав сигнал про початок матчу. До речі, поєдинок обслуговувала суддівська бригада на чолі з єдиною жінкою-арбітром Катериною Монзуль. І майже одразу миколаївські вболівальники влаштували фаєр-шоу. Але в рамках пристойності. І, звичайно, підтримували нашу команду. Миколаїв!
Гра розпочалась одразу з гострих моментів, причому господарі поля не пішли у глуху оборону, як це від них очікували. Навпаки, атакували ворота киян доволі часто, не даючи голкіперу Артуру Рудьку вільно продихнути. На жаль, результативними атаки не були. Рахунок 0-0 тримався майже до 48-ї хвилини. Гості розмочили ворота миколаївців під час додаткового часу, відзначився Андрій Ярмоленко. Він ще двічі забивав у ворота господарів. У його спортивній кар'єрі це другий хет-трік. Переломним моментом для миколаївської команди стало призначення в їхні ворота пенальті. Його також виконав Андрій Ярмоленко. Його призначення миколаївська команда ще буде оскаржувати. Про це на післяматчевій прес-конференції заявив головний тренер МФК Миколаїв. Звісно, пенальті. Я думаю, все-таки, що його не було. Будемо дивитися відео і розберемося вже потім. Я думаю, що пенальті не було. Коли забили пенальті третій, це вже футболісти опустили з руки. Динамівці перемогли з рахунком 0-4. У фіналі зустрінуться з давнім і принциповим суперником Донецьким Шахтарем. А для миколаївської команди, у складі якої на цю гру вийшло багато молоді, це і досвід, і престиж зіграти у півфіналі Кубку України. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора!